Андрій Давидов виготовляє шкіряне взуття. У цій справі вже 10 років. Порадить, як вибрати натуральне шкіряне взуття і як доглядати за своїми черевиками. Переконаний, якщо хочете бути здоровими, варто купувати якісні речі. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю наші ранкові студії. От про якісні речі, про здоров'я, мені здається, зараз взагалі як ніколи актуально. І от те, що варто також подбати про своє здоров'я, це про підбори говорити, тому що часто дівчата женуться за модою, за красою, але взагалі не думають про своє здоров'я, так? Але я думаю, до цієї теми трошки згодом, все ж хочеться трошки зануритись у історію, дізнатися, звідки ж пішла ця мода ходити на підборах від 12 сантиметрів або до 12. Ну, в першу чергу каблуки появились ще в древнім Египте и Древней Греции, они не были такими, как мы сейчас их видим. Они были больше как платформа для того, чтобы ходить по рыхлой земле, допустим, в Египте, или в Древней Греции, чтобы в театрах, когда выступали актеры, они были выше, потому что люди их не видели. Ну а мода ж на такі вже каблуки на шпильку пошло з 1960-х годов. Это мы не знаем точно, кто их ввел, но это было три знаменитых модельера. Это Роже Вивьен, Сальвадоре Феррагамо и Раймонд Массара. Это они борются за первенство, но никто не знает, кто первый ввел. Мы знаем точно, кто поставил железную набойку на шпильку каблук. Это Сальвадоре Феррагамо. На его честь назвали музей во Флоренції. Це точно звісна інформація. Угу. Так, ну цікаво, так? І от бачимо, що все ж якась мода. Підбори ввели чоловіки. І часто жінки навіть зараз сперечаються, от вони нам ввели цю моду, а нам тепер ходити, так, мучитись із ними. Але все одно, варто, якщо правильно їх вибрати, то не так вже і складно все буде, так? Так, отже, так. На що ми звертаємо увагу, коли ми вибираємо собі взуття на підборах? В первую очередь мы должны понимать, на каких каблуках нам удобно. Это самое главное. Мы, когда выбираем эту обувь, мы сначала смотрим на модель, чтобы нам она понравилась. Желательно, чтобы это была кожаная обувь. И не стесняемся и меряем эту пару в магазине, ну, хотя бы минут 5-7, чтобы мы понимали, нам комфортно, мне некомфортно, не стесняемся, проходимся. Не то, что мы посидели в них просто. Можно ведь выйти из магазина, но соромимось, треба примерять полностью. Да. Мы ходим, мы пробуем. И перед тем, как покупать, все равно поставьте эту пару на полку и посмотрите, не уходит ли каблук назад и вперед. Если это происходит, то вы с этой парой намучаетесь или будет ломаться постоянно каблук, и вы можете получить еще какие-то проблемы со стопой. Это очень важно, чтобы каблук хорошо держался на... То він може бути якийсь погано встановлений чи закріплений, чи як це зрозуміло? Він може отходить назад, отак от буде. І він має стояти ровно і не уходить в якісь сторони. Ми можемо з різних сторон посмотреть, щоб він був ровним. Тоді вероятність того, що він сломається або принесе нам якісь проблеми, менше. Оптимальна висота його, яка має бути для того, щоб, ну, не щоденно, але хоча б навіть на якийсь вихід, на якусь вечірку там, чи куди необхідно, на який захід потрапити, яка все ж оптимальна висота його? Ну, для большинства людей это высота каблука 2-4 сантиметра. Угу. Это, ну, оно минимально, даже может не вредить здоровью. Ну и потом уже пошло выше 7-9, 10-11 сантиметров. Опять же, мы думаем, куда мы будем их носить, сколько мы будем их носить. Если мы будем не часто эту обувь носить, то мы не будет у нас никаких проблем. Если же мы каждый день носим, тогда уже могут появиться какие-то проблемы со здоровьем. Этим не нужно злоупотреблять, и это надо знать. Угу. Тобто підбори це все одно це не щоденне. Не щоденно, да. Тобто ми їх вибираємо, навіть якщо ми хочемо купити зараз собі таке весняне взуття, варто також якось прогнозувати і думати про те, що має бути якесь додаткове зручне. Чи варто відмовлятись повністю від підбору? Если нет никаких противопоказаний, я думаю, что не стоит. Но если вам уже или врач, или, ну, скорее всего, врач сделал такое предписание, что вам нельзя носить эти каблуки, то я думаю, что стоит отказаться. Или же там одевать, обувать
очень редко. Или там пройтись куда-то и потом, допустим, до офиса прошлись, переобулись в более комфортную обувь и ходите там по офису. Ну, злоупотреблять этим точно не нужно. Я десь чула також деякі дизайнери зазначають, що чим вище каблук, тим більше він має бути якимось, ну, не шпилька, а більше таким устойчивим. Ну да, каблук должен всегда быть устойчивым. Это первое, это не важно, это широкий каблук, это шпилька, что там еще, платформа может быть, да, она похожая на каблук. Оно все должно быть устойчиво. Вам должно быть изначально, когда вы обули в магазине, вам должно быть сразу комфортно. Если вам не комфортно, лучше откажитесь от этой обуви. Если даже она там красивая, там и все вам очень понравилось, если вам неудобно, откажитесь от этой обуви. Ну, це так просто вам казати, чоловікам, відмовитися від взуття. Ось, наприклад, дівчатка, ну, от, сподобалось взуття, пара взуття, ну, не може вона просто вже уявити своє життя без нього. Чи можна якось зробити все ж носіння цього взуття більш комфортним? Чи є якісь засоби, чи розтягнути його, те взуття? В первую очередь мы, когда берем пару, смотрим на задний шов, мы проверяем, нету никаких там дефектов, может быть нитка или еще какой-то там дефект или какая-то складка, то она точно будет натирать. Покупайте обувь небольшого размера. И сильно маленького не покупайте. Большого, если мы купим, то нога будет уходить вперед, и нам будет некомфортно. Мы будем травмировать стопу. Если сильно маленькая, тоже не стоит, потому что мы думаем, она разносится и будет потом комфортно. Такое возможно, но сильно маленького размера не стоит покупать. Это тобто очень важно. Все ж купуємо по своему розміру, так, своєї ноги, стопи, не більше, не менше, тому що часто буває, що в магазині немає тої пари, яку нам хочеться, саме нашого розміру. І ти думаєш, та я візьму, вона розноситься, все нормально буде, декілька днів помучуюся, а потім все буде добре. Не вірте, цьому не буде. В якій годині краще все ж ходити по магазинам і приміряти таке взуття? Тому що тут різняться думки. Хтось каже, що немає різниці або зранку, або ввечері, деякі кажуть, що лише ввечері варто. Ну, лучше вечером, потому что нога наливается, ну, становится больше, и добавляется примерно полразмера. И если мы купим, допустим, пару утром, то к вечеру мы уже получим, что она, мы увидим, что она маленькая нам. Лучше нам купить после обеда, это где-то 3-4 часа, ходить по магазинам и выбирать эту обувь. И потом не окажется, что она нам тесная. Так, ну, зрозуміло. Ну, я чесно зізнаюсь, також я ось ці туфлі купувала вже в тому випадку, що просто мені вони були незручні. І я розуміла, що я буду в них мучитись. Я в них мучусь, але все одно тому, що вони гарні, тому так вийшло, купила. Але краще не повторюйте моїх помилок, все ж обирайте так взуття, щоб воно не заважало, тому що для мене вони всього на 2 години. А дехто так бігає в таких туфельках і цілий день, і потім здоров'я нам каже: ну, вибачай, сама так вибрала, сама так хоче. І, ну, не можу не запитати від майстра з виготовлення взуття, які ж пари, які, можливо, форми взуття зараз наймодніші будуть саме в цьому сезоні, які варто вибирати собі, от саме на підборах? Ну, зараз, як і завжди, класика в моді. Це острий носок. Висота каблука, тоже ж ви смотрите по своїм ощущениям, яка вам удобна буде. Цвет тоже подбирайте, ну, сейчас в основном синий цвет, именно сейчас в моде. И опять же, выбирайте фасон, острый нос, это всегда будет в моде, каблук нормальной высоты, который вам комфортный, и по цвету вы уже там сами определяйте по своему стилю, какой вам больше подойдет. Я вам дякую за поради, сподіваюсь, ті, хто сьогодні нас слухав, можливо, чоловіки, які вирішили придбати взуття для своєї коханої, або дівчата, які хочуть зараз вибирати весняне взуття, ви тепер знаєте, як правильно це робити, щоб це було гарно і це не шкодило вашому здоров'ю. Андрій Давидов, майстер з виготовлення шкіряного взуття, сьогодні був у нас в гостях.